Земельна реформа – топ-тема сьогодення України. Хоч про необхідність її проведення говорили представники всіх урядів, проте лише діючий почав робити перші кроки на законодавчому рівні, аби перетворити землю на товар. Закарпатці переконані, що це потрібно зробити, проте думки краян розійшлися в часі та готовності до змін на ринку землі. Не то, що на часі, ми вже запізнилися з реформуванням, думаю, років на 25. Тобто це мало бути перше рішення незалежної України. Це продаж землі, це те, що чим займається, чим живе весь світ. А ми чомусь через якісь, можливо, популістські кроки політиків чи нерозуміння самими людьми, що таке ринок землі. Вони ж так ту землю фактично продають, так? Тобто у нас це називається оренда, але від тої оренди не отримає нічого ні держава, ні людина, ніхто. Земля має продаватися, має бути товаром, і від цього Україні буде не те, що краще, це може стати проривом для нашої держави. Да. Тому що дуже багато землі мають власники паїв, мають у приватних секторах. Але питання в тому, що дуже багато нашого працездатного населення виїхало за границю, а обробляти землю нема кому. В нашій області десь до 50% землі пустує. Щоб наша земля давала прибуток. Це від цього залежить і наш із вами добробут, і ціна на сільськогосподарську продукцію. Деякі закарпатці висловили і негативні очікування від земельної реформи. Поки що майже ні. Чому? Тому що у нас закони ще не діють так, як треба. Тенденція, що викуплять не наші люди і заможні. Ну, фермери не всі заможні, так що я думаю, що передчасно поки. Поки ні, може далі щось буде, а тепер зарано. Моя думка, що має бути як товар, але справа в тому, що ми ще не готові до продажу, тому що немає якби обліку землі. Зумієте? Тому що щоб скільки там є сільськогосподарське, скільки на фермерство буде йти, на це мав би бути облік. А тоді вже вирішувати, чи продавати, і кому продавати, і як то. Уже на цьому тижні у Верховній Раді народні обранці почали розгляд проєктів 14 земельних законів щодо вільного ринку, зміни системи роботи Держгеокадастру, вдосконалення електронних земельних аукціонів, механізму використання земель Міноборони та інших. Підтримую ці законопроекти, які зараз мають бути у Верховній Раді прийняті. Не знаю, які вони будуть, але повністю підтримую те, що земля має бути товаром. Чому має бути товаром? Тому що ви знаєте, що було у нас розпаювання, яке пройшло, і дуже багато зараз знаходиться паїв, які взагалі-то пайовики, і навіть не знають, де їхня земля. Тобто люди вже повмирали, земля знаходиться у занедбаному стані, дуже багато було чагарників і так далі. Земля має бути постійно у використанні – це догма, проте держава зараз повинна встановити чесні правила гри на ринку землі, визначити обмеження та регулятори. Землю мають купляти лише громадяни України. Іноземцям не треба дозволяти викуп землі, тобі, щоб, в принципі, забезпечити якісь права і гарантії наших громадян. Це перше. По-друге, має бути обмеження, скільки землі має бути в одних руках. І обов'язково, що земля, яка ще лишилася у комунальній і державній власності, вона має бути продана на відкритих аукціонах. Регулювати, щоб були якісь або кредити пільгові. Тобто держава має подумати таким чином, щоб українські ферми могли купити собі землю. Позиції пересічних громадян, посадовців та політиків щодо участі іноземців у земельних аукціонах розійшлися. Одні вважають не допускати нерезидентів і надати право купівлі землі виключно українцям. Інші пропонують встановити пріоритет з резидентами, ну а дехто за проведення референдуму. Втім, земельна реформа вже стартувала, як вона проходитиме, вирішувати народу України. Президент говорить добре, головне, щоб і було так, як він говорить. Тому що справа у нас постійно так буває, що політики говорять одно, а на самом ділі виходить інше. І тому треба дуже пильно дивитися за цим процесом, і громада має дивитися, який законопроект приймається, і давати свою оцінку цьому, там, чи методом протесту і так далі. Ну, всім владі є народ, і народ повинен користуватися своїми правами і вирішувати, що робити з землею в нашій країні. Нагадаємо, президент Зеленський у зверненні наголосив, купувати та продавати землю отримають право виключно громадяни України та українські компанії. Питання щодо іноземців як учасників земельного ринку мають вирішувати виключно громадяни України на загальнодержавному референдумі.